Вітаю вас в ефірі телеканалу Бесарабія ТВ Новини в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Цими вихідними з нагоди Дня захисту дітей різноманітні заходи відбувалися у різних куточках України. В рамках фестивалю «Українська Бесарабія» в Акермані пройшов Кубок світу з козацького двобою та ММА. У Білгород-Дністровському відгуляли День міста. Серед локацій – парки та сквери, перший причал на березі Лиману та середньовічна фортеця. Як святкували городяни та гості краю, про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровському до Дня захисту дітей у парку Миру пройшла конкурсна програма серед вболівальників «Змагання кольори дитинства» та квест для школярів. Та це далеко не все. Розлогіше далі в сюжеті. 1 червня у Білгород-Дністровському до Дня захисту дітей у парку Миру проходили святкові заходи, до участі яких запросили дітей міста, в першу чергу зарахованих до пришкільних таборів відпочинку. Ми організували для них конкурсну програму і розважальну паралельно. Поки команди будуть проходити по етапах, їхні вболівальники будуть насолоджуватися художніми номерами, які підготували вихованці міського центру дитячої творчості. Привітав учасників танцювальний колектив «Пірует». Після запального танцю команди презентували свою назву, девіз та знайомились із глядачами. Школярі приймали участь у різноманітних етапах квесту. У мене етап мультяшна плутанина. Тобто всі дітки люблять смотреть мультики. Я їм говорю, названня мультиків неправильне. Вони повинні сказати мені, як правильно. Із завданнями інтелектуальними, спортивними та творчими впорались всі команди. Больше всего понравилось, когда нам назвали какую-то игрушку, нужно было говорить, это игрушка или нет. А мне больше всего понравилось там, где мы рисовали. Там было очень прикольно то, что можно нарисовать, что хочешь. Вразили такі дійства і випадкових перехожих, котрі завітали на свято та зупинилися, аби відпочити. Але були й такі, хто супроводжував учасників команд. Прийшли болеть, підтримувати наших. Наші ось зараз поють пісеньки, віддихають. І дітям показати немножко, як віддихають діти. Вам подобається виступлення, концерти? Так, да, звісно, мені всі подобається. Все, що робиться для дітей, це просто нечто. Переможцями стали всі у різноманітних номінаціях. Крім цього, тут є інші розваги, солодощі. По закінченню свята дітки отримають, кожна команда, подарунки. Всі дітки отримують солодке морозиво, і ми перейдемо далі святкувати. Тим часом святкували і у сквері Михайлівському. Лунала музика, чудові виступи вражали відпочиваючих. Та навіть звичайні перехожі мали можливість залучитися до безкоштовного майстер-класу, під час якого досвідчений художник допомагала бажаючим у оздобленні та декоруванні одягу. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Другого червня у парку Мира пройшли спортивні гонки серед дітей з особливими потребами. Їх провели в Акермані вперше та приурочили до Дня міста. Сьогодні у нас буде гонка. Я не знаю. Я дуже хвилююсь бути останнім. Но медалі отримують всі, навіть якщо останній. Будуть участвувати 22 чоловіка на гонці. Ну, некоторые еще не приехали. И вообще, ну, мне очень приятно, то, что я буду участвовать вообще в таких гонках. Это, ну, инклюзивная гонка, то есть обычные детки с особыми детками. Это тот момент, когда, наверное, надо детям рассказывать, объяснять, что все детки разные, есть особенные. Есть обычный. В чем отличие? То есть дети должны знать, и дети должны привыкать, что общество не состоит только из здоровых людей. То есть еще вот детки особенные. Поэтому эта гонка, ну, наверное, больше создана для того, чтобы все-таки дети общались, дети знали и помогали друг другу.
Змагаючись між собою, хлопчики та дівчата різного віку долали певну відстань на одній з алей парку. Завершенням заходу стало вручення пам'ятних медалей та грамот усім учасникам. Наразі організатори перегонів планують зробити їх традиційними. У Білгород-Дністровському до Дня міста в Центрі культури та дозвілля відбувся 24-й міський фестиваль хореографічних колективів «Танцювальний млин». Наш прекрасний захід, який ми дуже чекаємо усі колективи, це хореографічний фестиваль «Танцювальний млин», куди ми запрошуємо усі абсолютно колективи танцювальні, усіх видів, усіх жанрів, усіх основ, тільки наших дітей, буде брати участь понад 400 діток. Всі абсолютно колективи від першого року навчання до випускників позашкільного навчального закладу та студій танцювальних, які є в нашому місті, і акробатичні, і бальні танці, і народні танці. Учасники фестивалю представили глядачам танцювальні номери, розкривали свій талант та демонстрували здобутки за минулий навчальний рік. Особливо бурхливі оплески присутні подарували самим маленьким артистам, які вперше вийшли на сцену Центру культури та дозвілля. А випускники гуртків та колективів проводжали у доросле життя. 1 червня в Акерманській фортеці пройшло свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей. З цієї нагоди на території твердині організували справжню територію дитинства. Як саме все відбувалося – далі у сюжеті. 1 червня внутрішній двір Акерманської фортеці став місцем суцільного свята. Діти Білгород-Дністровського разом з батьками та чисельними гостями міста мали змогу відпочити, погратися, розважатися та пригоститися смачненькими подарунками від організаторів. Сегодня мы собрались здесь, в крепости Акерман, огромное количество мальчишек и девчонок для того, чтобы с ними поиграть, для того, чтобы раздать им подарки, для того, чтобы подарить им немного хорошего настроения. Сегодня все мальчишки и девчонки делятся на команды и с моими помощниками разбегаются по территории нашей крепости для того, чтобы пройти непростые испытания, но заработать за них настоящие монеты. Эти монеты они обменяют на настоящие подарки. Это почти як Форт Боярд, тільки немножечко лучше. Протягом декількох годин малечі займали різноманітними конкурсами, дарували призи, розважали шоу мильних бульбашок. Вони долали перешкоди квесту «Форт Акерман», де змагалися у швидкості та кмітливості. Для маленьких дітей у нас є цілих два батута. Крім двох батутів, є морожене, є безплатна сахарна вата, ну і, звісно ж, аквагрим і аніматори для дітей. Все це у нас відбувається благодаря Віталію Барвіненко, який пригласив нас сюда, в крепость, и, конечно же, привез всех мальчишек и девчонок. На удочке мы ловим бочечки. На удочке есть крючочки, и на бочечках тоже. Нам надо зацепить крючочком, перенести на свою локацию соответствующую по цвету и поставить на место. И тот, кто соберет, получает? Тот, у кого у первого закончатся цвета, тот, кто первый выложит, тот получает монетку. Кожен з гостей свята, яке влаштували до Дня захисту дітей у фортеці, отримав чудові враження та заряд позитиву від участі у чисельних конкурсах та розвагах. Сьогодні такий красивий праздник, і соревнования сьогодні проходять, і взагалі день супер. Вони стріляли з лука, розмальовували величезні картини, гралися на атракціонах, проходили майстер-класи та разом з героями відомих мультфільмів танцювали та розважалися. Я м'яч бросала в банки. Пойдем посмотрим, как получилось что-то. Борьбу посмотрим. Ну, вообще тебе нравится, да? Да. Вы участвовали в классе? Еще нет. Пока что нет. А, будьте? Да, будем. Активничать? Да. Мороженое уже ели? Да. Да. Там брали. В цей день на території фортеці проходили спортивні змагання та показові лицарські бої, прослідкувати за якими можна було у глибині двору. Для любителів селфі влаштували тематичні фотозони. Мені дуже подобається безплатне мороженое, безплатний вход, дуже класно. Ну, і що ще сказати? Дуже восторг большой. Мені подобається, як тут все красиво і тут дуже приємно, як тут угощають безплатне мороженое. Да, як завжди.
Олена з донькою Світланою приїхали з Одеси. Зараз відпочивають у Затоці. День захисту дітей вирішили провести на святі у фортеці. 1 июня, в День защиты детей, решили приехать в Белгород-Днестровск, в Акерманскую крепость, для того, чтобы ребенок увидел всю яркость, всю красоту и всю прелесть такого прекрасного понятия, которое называется детство. Приємним та невід'ємним доповненням дитячого свята стало морозиво та солодка вата. Їх роздавали усім бажаючим. Розчарованих та засмучених ми не зустрічали. Саме так відсвяткували День захисту дітей у Акерманській фортеці. Нужна буде підтримка болельщикам можна брати з собою. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Міжнародний день захисту дітей. Вперше його відзначали у далекому 1950-му. З того моменту вже 69 років поспіль в різних країнах світу у перший день літа вітають дітлахів. Для них влаштовують веселі вистави та готують подарунки. Про те, як святкували цього разу у столиці Придунав'я, розкаже Галина Величко. 1 червня в столиці Придунав'я стало доброю традицією влаштовувати для маленьких городян справжнє свято з безліччю сюрпризів. Адже, крім іншого, це ще й початок найулюбленіших шкільних канікул. Незвичайно, День защити дітей співпадає з самим очікуваним періодом початку канікул. Що для нас, дорослих, головне? Ваші улыбки. Ваш задорний сміх. У вас головна задача сьогодні – рости здоровими, канікули провести удачно, тобто загореть, накупатися, по возможності відпочити з батьками, а лучше з друзями. Що для нас головне? Щоб все це у вас вийшло. В оновленому шкільному сквері біля пам'ятника Сергію Тучкову відбулося свято «Ізмаїл – місто мого дитинства». Його підготували співробітники і вихованці палацу дітей та юнацтва. Артисти народного хореографічного колективу «Веселка» розпочали захід яскравою танцювальною композицією. Концерт продовжили юні таланти міста. Клоуни і ростові ляльки закружляли хлопчиків та й дівчаток у веселому флешмобі. Десятки голубів злетіли в небо як символ та побажання миру всім дітям і дорослим нашої країни. Вітаю всіх малят з цим чудовим праздником. Бажаю всього найкращого, головне – це мир. Адже в очах дітей сьогодні ми бачимо тільки радість. І нехай ця радість ніколи не затьмарюються важкими подіями, на жаль, у нас такі події є. От, тільки миру, здоров'я і злагоди у сім'ях, і щоб наші діти мали гарне майбутнє. Городяни вітали велосипедистів, які проїжджали повз у традиційному велопробігу. Його присвятили Дню захисту дітей та велодню. Ізмальчани різного віку взяли участь у цьому дійстві. Святкові заходи продовжили веселими конкурсами та квестами. Діти малювали на асфальті, виконували веселі завдання ведучих на декількох ігрових майданчиках, позначених на карті. Поздравляємо всіх діток з праздником! День защити дітей! Хороших канікул, хорошо провести літо і з новими силами прийти в школу, да, доці? У програші не залишився ніхто. Всі учасники свята, за традицією, отримали морозиво від міського голови. Желаю всім хороших канікул. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. Першого та 2 червня у Білгород-Дністровській фортеці в рамках фестивалю «Українська Бесарабія» відбувався Кубок світу з козацького двобою та ММА. В ньому взяли участь більше 500 спортсменів з 15 країн світу. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Протягом 1 та 2 червня у Білгород-Дністровській фортеці відбувався Кубок світу з козацького двобою та ММА серед дорослих, молоді та юніорів. Показати силу тіла та духу приїхали понад 500 бійців з 15 країн, таких як Італія, Ліван, Туреччина, Туркменія, Азербайджан, звісно, збірна України та багато інших.
Сегодня мы с вами станем свидетелями еще одного большого шоу. Идет пробег по Белгород-Днестровскому наших партнеров байкерского братства МОТО. Они принимают активное участие в нашем фестивале, они делают пробег. Вы их всех увидите на открытии. Как я уже рассказывал, это наши ребята, украинское братство казацкое, мотоциклистов, байкеров. Они все в национальной одежде, они поддерживают наши украинские национальные традиции, как и наша Украинская спортивная федерация казацкого двубоя поддерживает наш казацкий дух в нашем народе. Мы сильная нация, и наши дети, наша молодежь именно это и подтверждают, и доказывают в нормальных спортивних боях. Кубок світу проходить в рамках фестивалю «Українська Бессарабія». 1 червня, в День захисту дітей, відбулося урочисте відкриття заходу. Я хотів би висловити слова подяки і Павлу Акимовичу за таку унгуряну, за таку ініціативу гарну. Хотів би подякувати керівництву крепості за те, що цей фестиваль приймав із себе. І особливу подяку Юрію Константиновичу Маслову, який приложив максимум зусиль, щоб відбувся цей фестиваль. І саме головне, щоб на одній з локацій цього фестивалю відбулися чудові такі змагання спортивні, які ми сьогодні, вчора, сьогодні і завтра будемо споглядати. Завтра буде розігруватися кубок спеціальний народного депутата. Я бажаю всім спортсменам, хай переможе сильніший. Я передаю кубок голові федерації, він вже далі визначить. Дякую всім. У Кубку світу приймали участь і представниці прекрасної половини людства. Вероніка Поліщук приїхала з міста Ужгород. Їй всього 7 років, але те, що вона показала у клітці, заслуговує поваги. Дівчинка розповідає, що в неї є мрія – стати чемпіонкою світу. Я добре готувалася і зрозуміла, що цей вид спорту мені дуже підходить. Я побачила її слабкість, тому що вона тоді, як виходити на ринг, була чуть-чуть сумна. Чому? Ти зразу зрозуміла, що ти в неї переможеш? Так. Такий вид спорту, як козацький двобій, більше українського направлення. Та ось ці хлопці з Туркменістану і вже 2 роки намагаються розвивати його в своїй країні. Після Кубку світу вони планують потрапити на Європу. Хочу сказати, це такий вид спорту, у нас якби дуже жорсткий морський вид спорту. У нас в Середній Азії якби він приветствується, і посмотря на те, що проходить, на каком уровне эти все поединки, вот эти все организационные моменты, и нам захотелось тоже как бы у себя на родине провести такие турниры. Турниры очень прекрасные, организация на высшем уровне, соперники тоже со разных стран любого уровня, и поэтому как бы нас привлекают такие соревнования, и мы рады и рады приезжать на такие большие агротурниры. Окрім поєдинків, демонстрували і інші направлення бойових мистецтв. Цей спортсмен родом з Чечні, але з 1990 року виступає за збірну Україну. Чоловіку 70 років, але на вигляд і не скажеш. Він залюбки поділився своїм секретом молодості. Ну, головний секрет заключається, чоловік, щоб жив в гармонії, якщо у нього хороші мислі внутрі себе, созидательні. Коли смотрить на дерева, він бачить, що створив себе вищий. Також людей, рослини, дідусі, бабусі, діти. Ось так, ближче в гармонії, внутрішній стан мислі хороший, без внутрішньої боротьби, без зависті, без гордині. Живеш тоді в гармонії. Протягом першого дня у 3 октагонах тривали відбіркові поєдинки, а другий – фінальний та нагородження призерів. Організатори змагань завдячують всім, хто допомагав, аби цей турнір був проведений на високому рівні. На території крепості завжди проводились поєдинки, завжди виявлялися сильніші бої. Якраз Кубок міра, який проходить сьогодні в Белгород-Дністровській, підтвердження тому. Ну, ви не жалієте, що тут проводиться? Ні, я думаю, що ми зробимо, попросимо і обласну держадміністрацію, і мерію міста Белгород-Дністровського, щоб наш Кубок був традиційним. 1 червня ввечері розпочалася розважальна частина фестивалю, де виступили ансамбль української музики, пісні і танцю «Чайка» та легендарний «Наоні оркестра» з 2-годинною програмою «Джаз енд рок». Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.
У Білгород-Дністровському 2 червня пройшов ряд урочистих заходів, та не тільки. Вони тривали впродовж всього дня міста. Святкування розпочали зранку на міському пляжі з фітнес-розминки. 2 червня у Білгород-Дністровському із ранкової фітнес-розминки на території міського пляжу розпочалося святкування Дня міста. Показовий майстер-клас провели наймолодші вихованці одного із спортивних клубів Акерману. Після цього тренер під енергійну та запальну музику допомогла розігрітися усім бажаючим прийняти участь у марафоні. Любая физическая нагрузка должна, прежде этой нагрузки должна быть разминка. И очень хорошо, что перед таким забегом была проведена такая качественная, хорошая разминка. Дети были все счастливы, все довольны, поднялось настроение у детей. После этого мы выстраиваемся на перекрестке угол Михайловской и улицы Грецкой для забега, который будет проходить по улицам Михайловская, Шапская, Первомайская, Независимости, Портовой и заканчиваем наш забег в парке Мира. На старті учасники забігу отримали номерки, котрі по досягненні фінішу кидали у спеціальний лототрон. Я надіюсь, що добігу до кінця, буду дуже старатися і думаю, мені хватить сил. У парку Миру спортсменів зустрічали та вітали із початком святкування Дня міста танцювальні колективи та співуча молодь нашого краю. Добігли до фінішу та стали переможцями усі учасники. Адже були мотивовані призами та винагородами, котрі отримали в результаті святкового лотерейного розіграшу. Вражати та радувати жителів Білого міста на Дністрі продовжили на фестивалі квітів «Дністровські барви». Мені подобались всі, тому що це творчество, а творчество воно завжди прекрасно. Тому що це приносить радість людям. Все, що приносить радість людям, це вже дуже добре. На фоні виставки конкурсу квітучих композицій городян радувала музична імпреза «Свято барв та квітів». По завершенню концерту біля будівлі мерії костюмована хода під гаслом «У злагоді й мирі квітуй моє місто» пройшла до площі у фортеці, де урочистості продовжили розважальною програмою. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Другого червня у Білгород-Дністровському з розмахом відсвяткували День міста. Однією з локацій був перший причал. На березі лиману відбувалися одразу два турніри – поплавок 2019 та чемпіонат на саму смачну та наваристу юшку. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 2 червня у Білгород-Дністровському святкували День міста, а ці чоловіки, любителі посидіти з вудочкою, відзначили його по-особистому. О 5 ранку вони зібралися на першому причалі. Приймали участь вже у традиційному турнірі по вилову риби серед дорослих «Поплавок 2019». Випробувати свої сили прийшли не тільки акерманці, а й гості з Одеси та Ізмаїло. Як завжди, після жеребкування спортсменів розподілили по секторам. И в 6.00 была объявлена команда старт заброса удилищ. Ловим, как всегда, по спортивным правилам, то есть это один поплавок, один крючок и не более. В 12.00 мы объявим сигнал финиш, тогда все спортсмены достанут удилище из воды и мы будем приступать к взвешиванию. Вот. Спортсмены имеют право покидать свой сектор до взвешивания, то есть сначала проходят судьи, мы всю рыбу взвешиваем, заносим ее в протокол и по общему весу будем выбирать победителя. Также у нас есть номинация за big fish, это за самую крупную пойманную рыбу. Ну, как по традиции, за нее обычно дают подсак. Більше 6 годин спортсмени демонстрували свої здібності, вміння та навички в ловлі риби. Та комусь цього дня пощастило трохи більше. Після зважування переможці визначилися. В номінації «Big Fish» першим став Сергій Гордєєв. Йому вдалося піймати карпа вагою 880 грамів. А тепер
Третье место. За третье место у нас профессиональное матчевое удилище карбоновое, профессиональная карповая леска, также подарки от наших спонсоров. Итак, с общим весом 2 килограмма 760 грамм третье место занял Питков Сергей. Питков Сергей, приглашаю на сцену. Срібло у Миколи Капацини. Загальна вага пійманої риби – 3 кілограми 670 грамів. І абсолютним чемпіоном турніру. До речі, він вже третій рік поспіль не поступається пальмою першості. Микола Добровольський. І шампан. Все начало с самого детства, как бы папа меня приучил к рыбалке, и все как-то все прогрессировало, и вот дошло до такого. Ну, в основном это типа это тренировки, как минимум, и понимание вообще ситуации на воде. Вот. Было сегодня очень тяжело, сегодня был прям очень возле меня сосед, достойный соперник. Мы с ним просто изумительно сделали трэш такой. Очень понравилось, все очень круто. Да, было тяжело, да. Було жарко, було, да, мелка риба, але її треба було ловити багато, як на общий вес. Цього дня усі спортсмени отримали подарунки. На свято рибалки завітала і мер. Вона привітала городян та гостей краю з Днем міста. Побажала усім здоров'я та добробуту, а також, щоб усі мрії обов'язково збувалися. Тільки будемо тепер працювати совместно і осуществимо цю їх мечту і нашу з вами мечту. І щоб це стало навсегда містом празднування любых мероприятий, чтобы у нас здесь стояла красивая крытая сцена, правильно? Чтобы у нас здесь были площадки для детей, чтобы мы могли здесь, наши ребята могли ловить рыбу, могли проводить такие конкурсы. Мы должны привести это место в тот вид, в котором мы хотим его видеть. Потім розпочався чемпіонат на найсмачнішу юшку 2019. Усього було 5 команд. Організатори роздали усім у рівній кількості усі необхідні інгредієнти, аби справжня рибальська страва вийшла неперевершеною. Але за регламентом кожен учасник мав право додати свою особисту родзинку. А зачем їх міняти? Якщо воно вкусно. Саме головне, щоб правильно було. Правильно? В чому правильно заключається? А какое настроение, что вложишь, что и получишь по вкусовым качествам. Даже лучше, чем в прошлый раз. Хоть столиками заградят эту всю банду, которую я не дала нормально все в прошлый раз выложить, а кашу сделать. Ну ничего, казан вымазали. Да? В прошлый раз только его протерли и все. Даже не мили. Усього кулінарам надавалося 1,5 години, аби приготувати свій шедевр. Спочатку дегустацію проводили судді, а вже потім скуштувати могли і всі гості заходу. Перемогу у цьому конкурсі отримала команда «Ромзай Стайл». Більшість голосів віддали їх юшці, як найсмачніша в Акермані. Протягом цього дня гостям надувати не довелося, адже на сцені виступали кращі колективи та вокалісти міста, дарували усім присутнім свій талант. Також усі дітки отримали прохолодне морозиво. Та для однієї з акерманок цей день міста запам'ятається надовго, адже їй зробили пропозицію руки та серця, на що дівчина відповіла «так». Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Другого червня у Білгород-Дністровському з нагоди святкування Дня міста в Акерманській фортеці виступила народна артистка України Наталя Могилевська. На концерті побували і наші кореспонденти. Своїми враженнями з ними поділилися і містяни. 2 червня у Білгород-Дністровському відзначали День міста. З нагоди свята в Акермані підготували чимало різноманітних заходів. Фітнес-розминка, урочиста хода, турніри з рибалки та Кубок світу з козацького двобою та ММА. Ще одним подарунком став концерт народної артистки України Наталі Могилевської. Перед виступом талановитої та улюбленої багатьма зірки до городян та гостей міста звернувся народний депутат України Віталій Барвіненко. За многі сотні і тисячі років наш город переживав різне. Був в розвалинах,
возрождался, становился еще лучше. Опять ситуация ухудшалась. Я верю, что наш город будет процветать и дальше, будет прекрасно развиваться. И будут благословены и жители города, и весь наш город. Хочу пожелать вам всем, нам всем, хорошего вечера, хорошего праздника и наслаждения от концерта. С праздником, дорогие земляки! С днем рождения Белого города! Спасибо! У середньовічну фортецю, аби на власні очі побачити виступ Наталії Могилевської, зібралися тисячі людей. Вони співали і танцювали разом з народною артисткою. Містяни з захопленням розповідають про свої враження та емоції від концерту. Крім того, не забувають вітати усіх зі святом. Вообще классно, супер настроение. Заряжаемся позитивом на весь год. Думаем, что был продуктивный, такой благоприятный для нашего развития города и всех людей, которые живут в нем. Так все нормально. Всего хорошего. Городу процветание, богатство, больше туристов, больше инфраструктуры, больше всего. И мы будем все богаты. Будут все хорошо жить, себя чувствовать в нем приятно. То есть всего хорошего. Главное, чтобы развивался. Нам очень нравится, что можно в городе выйти хотя бы раз в год, можно выйти и повеселиться с детьми. Желаю здоровья, счастья, любви, всего самого хорошего. Успіхів, кращої долі та натхнення, добробуту та миру, нових здобутків бажали один одному на День міста Акерманці. Процвітанню, і желательно процвітання, щоб город був красивий, а то у нас трошки убогенький, чесно говоря. Отлично. Спасибо большое. Одним з яскравих моментів святкового вечора. Від нього у багатьох глядачів затумувало подих. Під червні звуки пісні «Доля моя» акерманці увімкнули на телефонах ліхтарики. Немов тисячі зірочок замайоріли у середньовічній фортеці, як символ світлого майбутнього білого міста на Дністрі. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували сьогодні мої колеги. Ми зустрінемось з вами знову вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бесарабія ТВ. На все добре та хай щастить!